перед цим вони кинули у гоподзеєвський священий колодязь кавун. Кавун моснув. І от вже тиждень дві родини замість води п'ють компот. Гей, ану геть від колодязю. Правда, хлопчику? Марія, ти ж знаєш, мій дім – моя держава. І в своїм домі я буду розмовляти моєю мовою. Я плівать хотіла на твою мову і на твою державу. Понятно? Так? Ну, добре.